Екс-лідер гурту «Тартак», а нині військовий ЗСУ Сашко Положинський, мало не загинув на передовій. По мені валили цілеспрямовано. Друзі, всім привіт, поїхали в відео. Добрий день, everybody! Сьогодні якраз 3 місяці, як Сашко в Збройних силах України. І тому він вирішив розповісти своїм підписникам в соціальній мережі про свої здобуті навички та пережиту небезпеку. Що Сашко встиг за цей час? Навчився багато нового і згадав щось із забутого. Точно став краще стріляти, точно не став краще кидати гранати. Почав мінімально розбиратися в спорядженні, оволодів деякою термінологією і трохи швидше заряджає магазини. Та бігати швидше в повному спорядженні поки не вдається. Зброю чищу погано, тобто роблю це старанно, ретельно і довго. Закінчую, думаючи, що почистив хай не ідеально, але дуже добре. А потім хтось із командирів перевіряє і заявляє, що моя зброя геть не чищена. Що це за магія така, поки з'ясувати не вдалося. Навчився цінувати волонтерську працю. Я і раніше розумів її важливість, але не відчував це настільки гостро та близько. А тут і самому довелося трохи поволонтерити. І від багатьох волонтерів та волонтерок допомогу отримав. Для себе особисто та для свого підрозділу. Дякую вам, дорогі, за все, що ви робите. Це важка праця, але те, що ви робите, це космос, це всесвіт. Брав участь у 3 концертах для бійців нашого 47-го батальйону та в 2 спонтанних концертах для цивільних. У 2 моїх рідних містах – Луцьку та Києві. Перший з цих 5 концертів був святковим на честь мого 50-ліття. Так, нагадую, цей свій ювілей я зустрів у ЗСУ. Був на фронті, навіть не на нулі, а ще трохи далі, фактично в напівоточенні. По загальній тривалості значно менше, ніж сумарно за всі попередні роки війни. Але тоді я був з концертами, безпосередньо по мені не стріляли, і я завжди мав опцію втекти при найменшій загрозі. Хоч жодного разу цією опцією скористатися, на щастя, не довелось. Цього разу по мені валили цілеспрямовано, з різних видів важкого озброєння, цілодобово, з перервами, звісно, інколи, з доволі тривалими, але прилетіти могло в будь-який момент дня і ночі. І прилітало багато, один раз так, що довелося потім смертельно понівечені тіла 2 моїх нових друзів вантажити в евакуаційне авто. Жахливий досвід, та він мене не вивів з рівноваги. І за жодну мить мого перебування на фронті мені не соромно, як і за кожного з тих, хто був там разом зі мною. Чи допомагає мені у війську те, що я займався попередні 25 років свого життя? Частково так. Мене частково впізнають, кажуть хороші слова, дякують. Це приємно. Мені та через мене усьому підрозділу дарують багато корисних, важливих і потрібних речей. Одяг, взуття, спорядження, автомобілі, різні дуже важливі для ефективного ведення війни штучки, продукти, медицина, гігієна. Дуже багато всього. Окремими подарунками та доволі великими поставками надарували добрі люди та колективи добрих людей. І за це всім вам велике щира подяка, хоч інколи я і забував, чи не мав змоги подякувати належно. Але це не значить, що цієї вдячності та поваги немає в моєму серці. Вона там є, і це правда. На моє запрошення у нас виступали Іван Марунич, Сергій Тарчанець, Арсен Мірзоян з усіма своїм колективом. Це цінно, дуже вам дякую, друзі. І маю надію, що це не всі мої колеги по сцені, які заспівали для моїх колег по батальйону, а з часом і однополчан. Сподіваюся, що будуть ще. Це з плюсів, а з мінусів, яке дає моє попереднє сценічне життя, сприйняття. Часто відчуваю на собі певне упереджене ставлення. Хтось думав, а й може й досі думає, що я тут заради піару. Ні, зовсім не заради цього. Є кілька значно важливіших і більш вагомих причин. Хтось впевнений, що я тут в особливому якомусь зірковому статусі. Запевняю, всі привілеї чи поблажки, які я тут маю, отримані мною не за попередні заслуги і не завдяки моїм знайомствам у керівництві батальйону, армії чи держави, а сумлінним ставленням, відповідальністю, дисциплінованістю, обсягом зробленого, кількістю та якістю отриманих навичок і знань. І всіх заохочень, які я отримую, не більше, ніж у моїх військових колег, які прикладають стільки ж старань та зусиль, щоб бути кращими. І ще один аспект упередженості, який відчуваю на собі. Звісно, я ще не найкращий солдат у світі, але таки значно краще, ніж був 3 місяці тому. Друзі, дуже вам дякую, що додивилися моє відео до кінця, та дуже вдячна Сашку.
Положинському, що захищає Україну. Поставте цьому відео вподобайку, напишіть свою думку в коментарях та підписуйтесь на мій канал, натиснувши на дзвіночок, щоб моє відео не загубилося в інтернеті та потрапило в рекомендації. А я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі!